2 жовтня міська влада інформує жовтоводців про події, які відбулися в місті протягом минулого тижня. Кінець вересня, початок жовтня місяця – багаті на різноманітні свята. Так, своє професійне свято відзначили вчителі, вихователі та працівники дошкільних установ, а також бібліотек. Окрім того, щирі вітання лунали на адреси людей похилого віку та ветеранів, усиновителів, поціновувачів музичного мистецтва. Цьогоріч по-особливому вирішили привітати тих, хто подарував дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, люблячу та міцну сім'ю. За підтримки виконавчого комітету міської ради, ініціативи та допомоги небайдужих жовтоводців, близько 10 прийомних родин цікаво, а головне – із користю відзначили День усиновлення. Завдяки наука-шоу від студії розвитку «Експеримент» діти ближче познайомилися із законами фізики та хімії, а також разом із своїми батьками власноруч розмалювали солодощі. За належне виконання своїх обов'язків по відношенню до дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 5 батьків-усиновителів отримали подяки міського голови та подарунки. Серед пріоритетів міського голови Володимира Абрамова на першому місці ремонт доріг у Жовтих Водах. Завдяки дієвій та ефективній співпраці міської влади з обласною радою та державною адміністрацією кількість капітально відремонтованих автошляхів постійно збільшується. За 2 роки у місті коштом обласного бюджету капітально відремонтовано 5 доріг. У планах на наступний рік капітальний ремонт вулиць Під'їзна, Маяковського та Хмельницького. Продовжується у Жовтих Водах і ямковий ремонт доріг коштом міського бюджету. Уже виконано роботи по вулиці Будівельників, Кропоткіна, Володимира Великого, 8 березня, Козакова, провулках Ентузіастів, Запорізький, Молодіжний, Стовби, а також у напрямку руху автобусів до села Суха Балка. Сьогодні на порядку денному ремонт ділянки Криворізької траси та ям на бульварі Свободи. Із 1 квітня в аптеках України можна безкоштовно або з незначною доплатою отримати деякі медичні препарати. Це передбачено урядовою програмою «Доступні ліки». Нещодавно перелік медпрепаратів було розширено. До оновленого реєстру ліків увійшло 199 препаратів. Переважна більшість додаткових медикаментів – це допомога при серцево-судинних захворюваннях. Також розширився і перелік жовтоводських аптек, задіяних у програмі «Доступні ліки». До вже діючих закладів-учасників додалися ще й аптеки та аптечні пункти товариства з обмеженою відповідальністю «РАМ-РУАН». Уже понад 8 тисяч жовтоводців переконалися, що отримати препарати безкоштовно або з незначною доплатою доволі легко. Достатньо лише відвідати сімейного лікаря чи терапевта та отримати рецепт. Далі звернутися до будь-якого аптечного закладу міста, який є учасником програми, та отримати ліки. Тож не зволікайте та не відкладайте візит до лікаря на потім, адже сума коштів на виконання заходів програми «Доступні ліки», що була виділена для міста Жовті Води, щомісяця зменшується. «5 жовтня до Жовтих Вод приїде мобільний сервісний центр МВС України. Починаючи з 9 або 10 години ранку, у дворі виконавчого комітету Жовтоводської міської ради спеціалісти центру надаватимуть послуги тим жовтоводцям, які напередодні звернулися до адміністраторів центру надання адміністративних послуг та подали заявку. Наступний приїзд мобільного сервісного центру планується на 19 або 20 жовтня. Тож, якщо ви маєте намір зареєструвати або перереєструвати транспортний засіб, замінити посвідчення водія, отримати міжнародні водійські права або замовити довідку про несудимість, звертайтеся до адміністраторів Центру надання адміністративних послуг, який знаходиться за адресою бульвар Свободи, 56, офіс 127. Це колишнє приміщення банку «Фінанси та кредит». Та подавайте заявку. Нагадуємо, що виїзд мобільного сервісного центру можливий лише за наявності 10 і більше звернень від громадян на отримання даних державних послуг.